Нацбанк випустив в обіг срібну монету номіналом у 5 гривень, на якій зображено символ 2010 року – тигр. Про це повідомляє Уніан. Пам'ятна монета виготовлена зі срібла 925-ї проби, масою 15,5 грам і діаметром 33 міліметри. На аверсі монети, тобто на лицьовій її стороні вгорі, розміщено малий герб України з написом «Національний банк України». Внизу – рік чеканки монети 2010 і логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі монети, на її звороті, в оточенні стилізованого рослинного орнаменту, зображений тигр. Очі тигра прикрашають два цитрини – напівдорогоцінні камені різновиду гірського кришталю. Зверху і знизу композиції розміщені абресні фігурки усіх 12 символів східного календаря. Пам'ятна монета продовжує серію «Східний календар».